Прогноз погоди на суботу, 20 травня. Схід сонця 5 година 8 хвилин, захід 20 година 28 хвилин. Місяць у Рибах, 24 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -5,1 в Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий +32,6 у 1996 році. А ось якою буде погода 20 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 20 травня 2017 року у Миколаєві та області, ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка отримається до самого вечора. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме, станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 45%. В Миколаєві нічна температура +10 градусів, а в день +15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 12 градусів з позначкою плюс. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +11, +16 градусів. Це був прогноз погоди.